Конституції повинен бути негайно позбавлений поста президента. Партія регіонів повинна бути розпущена, а її лідери заарештовані. Ми закликаємо всіх чесних офіцерів, бійців внутрішніх військ та Беркуту відмовитися від насильницьких дій проти свого народу, перейти на бік протестувальників і не проливати невинної крові. При цьому вони отримають гарантії безпеки. Зі свого боку, наша організація і ми всі, українці, беремо на себе зобов'язання забезпечувати Майдан, сили опору режиму всім необхідним, включаючи одяг, харчування, медикаменти. Ми не вправі вирішувати, як правильно чинити з такими злочинцями, грішниками і віроотступниками, судити, проклясти, відлучити від церкви. Але знаємо точно, що злочини проти свого народу не повинні прощати ні суспільство, ні церква. Янукович.